сьогодні з нами Аня Луч, керівниця, художниця, дизайнерка студії живопису арт-інфоцентру «Черновіс». І також сьогодні з нами сім'я – це брати Стас та Даниїл Головко і їхня мама Світлана Головко, активні учасники інклюзивних культурно-мистецьких подій арт-інфоцентру «Черновіс». І ми кажемо вам доброго ранку. Доброго ранку. Тож, ми знаємо, що ваша родина є активними учасниками різних мистецьких подій, виставок і театральних подій. Тому цікаво почути, як вам вистачає часу і натхнення діток задіювати в різні такі цікаві заходи. Взагалі, дуже подобається дітям малювати, виступати на всяких концертах. І вони самі, ну, Станіслав самий хоче йти. Він, да, він вірші виступати, він дуже сильно любить з такими дітками, він допомагає їм, йому цікаво з такими дітками. Взагалі, дітки з інвалідністю, вони дуже гарно малюють, дуже активні. А ви як мама, як ви все встигаєте? Встигаю, як... Берете натхнення і просто працюєте, так? Крила любові допомагають. Так. Ну і також знаємо, що вже поговорили трішки про Стаса, що він активний учасник не тільки мистецьких подій, а й таких творчих подій. І підготував для нас сьогодні вірш, правильно? Розкажи трішки, де ти вже з цим віршем виступав, ти щось навіть і виборов, правильно? Вже виступав на заході, правильно, з цим віршем? У школі. В школі, так? В школі. І зараз сьогодні для наших телеглядачів і для нас з Ксенією також Стас розповість вірш. Просимо. Можеш садіти. Так. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб луни в широкополі, і Дніпро, і круче, було видно було чути, як криве ревучий, як понесе з України у синє море, кров ворожу, ото дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіти, і вражу злою кров'ю волю окропіти. І мене в самій великій, в самій вольній новій, не забудьте пом'янути незвим тихим словом. Дуже гарно, молодець. Дуже гарно. Якраз під час Шевченківських днів це дуже-дуже важливо. Ну і поговоримо трішки вже з Анією, оскільки ви є такою активною учасницею всіх цих подій, які ми щойно назвали, і ви любите з дітками малювати. Трішки розкажіть, наскільки це важливо, потрібно, і про ці картини, оскільки ми знаємо, що їх малювали дітки особливі, а картини насправді дуже особливі, дуже цікаві. Так, у нас навіть я каталог, може, створили, ну, ми багато чого створили, і відео знімали, і ролики, і документальний фільм, і вистави ми зробили. От, і в цьому такому каталозі представлені роботи 53 дітей, маленьких художників. От, і тут про них трошечки опис, і їхні роботи. Ось, і ми з собою взяли студію, теж показати. У нас була виставка, вистава для діток. І всі охочучі могли виставити свої роботи, ті, що у нас були в студії намальовані. Ну і ця тема дуже є цікавою, актуальною, оскільки багато хто з батьків, можливо, навіть не вірить в своїх дітей, що вони можуть такі цікаві картини створити. Тому розкажіть, хто може приєднатися і чому це важливо дитину надихати, творити такі чудові картини? Приєднуватися до нас може всі охочучі, і дорослі, і діти. У нас відкривається нова студія живопису, тому, будь ласка, всі охочучі до нас ласкаво просимо. Ось, да, і спочатку навіть батьки там кажуть, да, у нас не вийде, там, ми не малювати, а вже коли дітей. Ми починаємо малювати, і ми допомагаємо всі разом, і сьогодні теж ми створимо колективну роботу, всі потрошечки намалюємо, і ще раз покажемо, що всі діти рівні, всі талановиті. Пані Світлана, хотіла б розпитати вас, а от як ви залучали діток в світ мистецтва? Як це відбувалося? Як ви вилівали любов їх до образотворчого мистецтва, до створення таких гарних картин? Просто говорила Станіславу, що потрібно малювати, потрібно все знати, і природу малювати, що це натхнення. Так само і Даніка. Вчимо малювати його, показувати. Тому що є діти такі, що не можуть вони щось там ходити, наприклад, або робити там, а вони малювати можуть всі.
Малювати можуть всі і дуже гарно малюють дітки. Да, і прагнуть до цього. Спочатку вони, навіть Стасик спочатку казав, що він не любить малювати, він хоче бути футболістом. А потім як почав малювати, і такий, і вже ходив на всі студії, і просто приходив. І це наші активні учасники, і дуже раді, що ви з нами. І дуже велике дякую всім батькам, які були з нами і підтримували нас, і нашим меценатам, і добродарам, і всіх студентів. У нас були і учні, всім велике дякую, що ви з нами і робимо цей світ кращим і добрішим. І сьогодні ми покажемо, що таку картину цікаву так само можемо створити прямо зараз в студії спільною роботою, спільними зусиллями. Тому розкажіть, що будемо сьогодні малювати, створювати. Так, до речі, це вам дарую. Дякую велике, обов'язково передивимося з Ксеною. Дякую. Так, ну і почнемо. Так, ми, мабуть, почнемо спочатку з Стасика. Стасик, ти вже малювати любиш, правда, як ми дізналися? Так, вже є навики. Вже є навички, тому показуй нам. Дивися з нами, як це правильно так, робити. Так, з неба, або з трави. От стільки зазвичай на той чи інший малюнок іде часу, тому що насправді дуже-дуже багато відчувається от, і творчості, і емоцій дитини. Ну це одна студія десь тривала около години, біля години. І ну, там вже були смаколики у нас, різні вистави, клоуни до нас приходили. Ну, взагалом було дуже весело. І дітям, і дорослим. А що зазвичай ви малюєте? Ну, от в рамках взагалі от студії, чи це кожен раз щось нове, чи це пейзажі, можливо, натюрморти? На цих студіях, що у нас були, ми малювали ну, те, що подобається. Хто що хоче, то і малював. Хтось весну, хтось літо, хтось озеро. Були різні, там різні були роботи, різні напрямки. А вже на студії, ці, що у нас вже відкрилися нові, то ми вже будемо більш по тематикам і вже більш створювати професійні роботи. От. До речі, що в найближчих планах? Тому що виставки у вас діють постійно. Що в найближчих планах створити, кого зібрати? Ну, у нас, коли вже у нас є вже більшість робіт, і ми вже можемо зробити ну, виставку для наших учасників. Ми вже збираємося і демонструєте напрацьоване. Стас, що ти любиш малювати? Я люблю малювати все природнє. Природу, так. Завдання навіть не потрібно ставити. Тільки давай тобі фарби, мольберт і готовий працювати, так? А які от найбільше тобі подобаються пейзажі? Гори, можливо, море, можливо, дерева, озера? Да, море. Море. Нам теж з Оксаною подобається море. Кому не подобається море? Так, я думаю, що ми також можемо Ксені доєднатися, правда? Так, так, так. Ми але боюся зіпсувати. Я думаю, що все вийде. Дякую. Давай. Так, можете брати зелений. Давай, Стас, ще нам одну щіточку. Пензлик. Так, Ксені, це тобі. Будемо всі разом малювати. Так, зараз ми створюємо небо. Так, ви небо, а ви можете, можете оці холмики зробити зеленим. Тепер я теж боюсь, щоб не зіпсувати. Ой, як гарно. У мене таке з відтінком голубого будуть холмики. Ну, я кажу, вони на фоні мають бути трошки світліше. Так що все правильно. Бо насправді малюєш і розумієш, що ти просто взяв пензлик і вже понираєш в цю атмосферу. І повністю від цього... Що у нас лунає чудова музика. І якраз все для натхнення. Ну, таке питання. Якщо приходять дітки, особливо обов'язково мають бути з батьками, чи можуть навіть залишити діток просто з вами працювати? Уже на наших професійних студіях вже можна залишити діток. Ну, десь у нас студії біля години буде тривати. Ось, і потім можемо приходити і вже забрати діток. Як загалом впливає малювання на емоційний стан дитини? От ви, як художниця, думаю, вже помічали зміни в настрої дитячому. Всі приходять з натхненням, а уходять ще більш ще більше щасливі. Натхненням. Да, ще більш щасливі. Світлана, ви малюєте разом з своїми дітками? Показую, як малювати, як правильно дерево намалювати, сонечко, щоб сміялося. Да. Всі герої позитивні у вас? Так, так. Ну, а діти тільки позитивно малюють. Завжди сонечко,
веселка, метелики, завжди позитив, квіточки. Так, я боюсь, щоб я не замалювала тут дерева. Ні, ви можете замальовувати. Можу замальовувати, а зверху вже їх домалювати, так? Знаєте, мені вже ця картина подобається. Чим більше кольорів, тим цікавіше виходить. Так. Так, я сподіваюся, ми так хоча б в основу встигнемо закінчити, і це буде нам на згадку про нашу спільну працю. Також я знаю, що ви брали участь в театральній виставі, так? Так. Що це була за вистава? Що робили хлопці? Що показували? Станіслав, розкажеш? Розкажи. Там було три мініатюри. В одній з них я грав хлопця, який квітки ламав. Ага, поганого хлопця, да? Якщо він ламав квітки. А в іншій мініатюрі кого грав? В іншій, в нас називалося «Тепло душі». Там просто історія зв'язана з світером. У багатьох вначалі було поганий настрій, а светер, якщо його накинути на спину, то він це піднімає настрій. Да. Угу. Тут, мабуть, такий глибокий сенс, що светер може бути будь-хто, правда? Який підніме настрій. Ти любиш піднімати настрій, братику? Да. Так? І доходимо плавно до третьої мініатюри. Кого ти там грав? В третій мініатюрі я грав. Просто це як був день Святого Валентина. Ага, я розказував, дві дівчинки писали мені як Валентинку, а я підходив, брав їх і читав, а потім розказував. Ну, то, що я мав сказати. Ага, я зрозуміла. Ну, подобається тобі, так, виступати так. В театрі? Взагалі такий активний, і малюєш, і читаєш вірші, і граєш в виставі. Що тобі найбільше подобається? Найбільшого нема, мені все подобається. Молодець, відповідь правильна. Він ще займається панкратіоном. Нічого собі, да, ще й спортом, оце талановита дитина. Друге місце по Буковині 2 роки тому зайняла. І, звісно, мені здається, що це в першу чергу заслуга мами, яка дітей направляє, яка хоче, щоб діти були активні, розвивалися в всіх сферах. Правда, Стас, ти поділяєш мою думку? Так. Треба все так. Пробувати. Молодці, в нас вже картина майже так, майже готова. Так, ще згодом би, можливо, домалюємо трішки дерев, але це зробить Аня професійно і швидко, домальовує дерева. Таке найголовніше дерево намалювала Ксеня. Таке воно струнке. Може, це трошки берізка. Може бути. Трошки берізка. Ксеня, розкажи, яка тебе була ідея на це дерево. Я не знаю, там був шаблон намальований, я просто його замалювала. Сьогодні не проявила креативність. Хоча, можливо, це дуб. Насправді, бачите, все просто. Так що беремо пензлики, беремо фарби. До речі, які це фарби? Це акрилові, бо воно яскравіше, швидко висихає. Так, ними дуже легко малювати. Я враховуючи, що я взагалі не маю ніяких задатків до малювання, виходить. То беремо і діток, обов'язково малюємо. Як бачимо, це впливає позитивно і на емоційний стан, і на атмосферу. І загалом дітям це подобається, як сказав Стас. У нас вже картина. Взагалі, ми дуже раді, що ми в арт-центрі. Нас Аня звела туди, показала, що є таке, що можна і Даніка, що є дітки такі, що... Бачите, це насправді дуже важливо знати батькам, що є такі можливості, що їх можна використовувати. Тому, користуючись цією нагодою, можливо, зверніться до батьків, які мають особливих діток, що не варто боятися, варто приходити і варто щось нове пробувати. Так. Так, ми завжди запрошуємо, завжди дуже раді. І щоб і небайдужим людям, і людям, які просто хочуть робити добро. Все від нас залежить. Я не знаю, глядачі бачать, не бачать, мені ця картина вже дуже подобається. І головне, що вона створена з любов'ю і всіма разом, правда?
Одразу згадуються якісь такі літні моменти, тому що, як на мене, це літо, все буяє, травичка зелена, дерева зелені, і одразу хочеться вже тепла. Хоч сьогодні пасмурна погода, але у нас у студії дуже яскраво і сонячно. Все, я думаю, картина вже майже завершена. Можемо її показати глядачам, так? Стас, тобі подобається, як ти думаєш? Ми гарно справилися з поставленою задачею, так? Я вважаю, що також. Ось, у нас сьогодні весна прийшла в нашу студію саме так, із такою картиною, і як сказала і Аня, і Світлана, що обов'язково своїх діток залучайте будь-якого віку, будь-якого стану, приводьте і долучайте до такої приємної і гарної праці. Ми дякуємо, що ви ранок розпочали разом із нами, так позитивно, з таких яскравих фарб, і бажаємо вам вдалого і гарного, продуктивного дня. Дякую.